Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Ну, сьогодні, мабуть, в усіх новинних випусках темою номер один є суд над експрезидентом Грузії Михайлом Саакашвілі, але ми про нього сьогодні не будемо говорити, принаймні в нашому ефірі, в нашій темі, хоча, можливо, десь воно і буде пересікатися, тому що інколи, можливо, ці події пов'язані з тим, що відбувається в нас в Україні. Відбуваються доволі такі цікаві речі, на які, ну, на жаль, мабуть, не всі звертають увагу. Ну, для початку я представлю наших гостей в студії. Це Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області, та Наля Шпилак, член правління громадської організації «Жіночий антикорупційний рух», скорочена «ЖАР». Ось так, ну, можливо, Наля нам детальніше трошки розповість, як вони вжарюють корупціонерів. А сьогодні ми якраз говоримо про корупцію. Цю тему сьогодні я назвав так якось загадково навіть для себе, але от я спостерігаю за тим, що відбувається останнім часом. У нас таке речі, що борці з корупцією борються проти борців з корупцією. Що маю на увазі? Це про ту ситуацію, яка склалася навколо Генеральної прокуратури та Національного НАБУ, Національне агентство, антикорупційне бюро України. Дякую, що сам собі допоміг. Ось. Ми не кликали на ефір принципово ні правоохоронців, ні політиків якихось. Чому? Тому що, ну, там, хтось буде говорити, що у нас суцільна перемога, хтось буде говорити, що суцільна зрада. Зрада навіть на прикладі цієї ситуації. Мені хочеться почути якраз думку громадських організацій, що, на вашу думку, як реагує суспільство, що насправді відбувається, тому що, ну, це така якась ситуація, все ж таки, погодиться, нестандартна. Є одна структура, яка покликана боротися з корупцією, є інша структура, яка також, і між ними якісь виникають конфлікти, хоча генпрокурор там Юрій Луценко казав, що ніякого конфлікту немає, а в НАБУ там чи в САП, це антикорупційна прокуратура, так спеціалізована, стверджують протилежне. То є конфлікт чи немає? Хто перший? Ну, давай, Олег. Ну, фактично ми можемо бачити конфлікт, навіть якщо вони це конфліктом не називають, тому що йдуть якісь незрозумілі речі, йдуть там взаємні звинувачення, якісь незрозумілі дії стосовно там різних органів. Як може бути таке, що органи абсолютно не погоджують свої позиції, керівники не знають, що роблять їхні підлеглі. Тобто, ну, таке враження, що вони абсолютно не спілкуються. Хоча це органи покликані працювати на захист інтересів України, інтересів українців, і органи, які отримують заробітну плату з наших податків. Тобто, вони мають апріорі координувати свої дії хоча б на найвищому рівні. Тобто, зрозуміло, що є, як мінімум, відсутність чіткої комунікації і, напевно, що є конфлікт. Далі? Ну, мені здається, що конфлікт є, він однозначно є, але мені здається, що конфлікт полягає в такій, ну, можливо, політичній площині, тому що НАБУ – це орган, який це, по суті, новий. Аполітичний, так? Ну, він, так, да, він аполітичний, але на нього покладала дуже велику надію європейська спільнота. Вона підтримувала НАБУ і досі підтримує в своїх виступах саме НАБУ. Тому що європейці сподівались на те, що це новий орган, який не має за собою минулої системи, він буде дійсно боротися з корупцією і дійсно покаже якийсь результат. Натомість ми бачимо, що, да, вони щось роблять, ми не можемо сказати, що НАБУ абсолютно не працює, але є якісь неузгоджені дії, і комусь ці та праця НАБУ, праця детективів НАБУ, видно, комусь дошкуляє. І цей, але це може означати, хтось, що все ж таки, мабуть, НАБУ працює в правильному напрямку, так, якщо воно може комусь означати, заважає. Що в правильному напрямку, може означати, що НАБУ, ну, дійсно десь, ну, помилилося, можна так сказати, десь допустилося якоїсь помилки, десь дійсно не узгодило свої дії з Генпрокуратурою, з тими правоохоронними органами, які вже, ну, скажімо так, мають якийсь досвід, мають якусь історію в Україні, які не створилися от тільки, а які давно працюють, а ці, можливо, не маючи досвіду, десь допустилися якоїсь помилки. Але я думаю, що все-таки тут, ну, відіграє дуже велику роль політика. Тому що НАБУ створена саме для того, щоб боротися з корупцією в вищих ешелонах влади. І коли дійсно НАБУ почало справу проти сина Авакова, коли НАБУ там десь звинуватило Луценка, то ми і отримали оцю ответку,
скажімо, від тих, хто сьогодні очолює і МВС, очолює і Генпрокуратуру. Разом з тим, декілька днів назад обшуки в Мін'юсті, так? Ну, обшуки в Мін'юсті – це було продовженням тієї теми, за яку, в принципі, НАБУ і звинуватив Генпрокурор. Тому що в них вони проводили якісь оперативні заходи щодо одного із заступників міністра юстиції, от саме яка опікувалася міграційною службою. І саме ми тоді виник той конфлікт, коли ця Діна, забула її прізвище, звернулася до СБУ, що в неї вимагають гроші. Угу. Я думаю, що там не було дійсно вимагання грошей, що детективи НАБУ дійсно мали якусь інформацію про те, що міграційній службі існує якась корупційна схема. От, і ну, оскільки по-іншому взяти людину на хабарі, ніж заслати, скажімо так, свою людину, яка... Ну, взяти людину на хабарі, не запропонувавши їй хабар, це апріорі неможливо, і це знають і в СБУ, це знають і в Генпрокуратурі. Я думаю, що вони теж користуються такими методами, коли свою людину представляють до когось, да, і та людина вже бере на себе, скажімо так, це все, і доводить людину до того, що людина має взяти хабар. По-іншому воно просто не відбувається. От, і коли СБУ взяла цього детектива, скажімо так, чи не детектива, агента НАБУ, на тому, що він там пропонував хабар, от, то мені здається, що якраз це і було в цій політичній площині така отмістка від старих органів, які могли от зараз звинуватити НАБУ хоч в чомусь. А як мало відбуватися? Я так розумію, якщо от послухати от твою думку, наслушна, але ну, я так розумію, ну, мабуть, що мало, ну, взяли вони цього агента НАБУ, так? Але ж потім, мабуть, не потрібно було це оприлюднювати, розібратися, так? Чи дійсно він працював під прикриттям, і це він пропонував хабар заради того, щоб затримати потім хабарника, так? Ось, чи як мало? Чи все ж таки от так і мало бути? Тому що, ну, якщо взяти наш український реалії, все ж таки, так? Ну, окей, НАБУ створено, там якісь агенти є, щось вони там займаються, да? Вони мають виявляти корупціонерів у вищих ешелонах влади, але ж все одно якась невіра, там відчуття того, що і в цій структурі можуть бути такі самі непорядні люди, як і в інших структурах, воно ж нікуди не дівається. Можливо, дійсно тут правда на іншому боці. Ну, мала бути домовленість між однією правоохоронною структурою і іншою правоохоронною структурою. Тобто мала бути домовленість між НАБУ і СБУ, що в них буде відбуватися така, якби от оперативно-розшукова діяльність, скажімо так. Да? І Ситник говорить про те, що він попереджав Луценка. Але... Ситник – це голова НАБУ. Це голова НАБУ. Ну, я просто так, пояснюю, можливо, хтось не знає. Артем Ситник, голова НАБУ, каже, що він попереджав Луценка про те, що буде проводитися це, і щоб вони не брали їхнього агента. Але, ну, от, сталося так, як сталося. Хто з них правий, хто з них не правий? Чи правий Луценко і Генпрокуратура в тому, що вони там дійсно взяли агента, який, ну, якби зараз вони прикриваються тим, що не можна нечесними, протизаконними, да, методами вести боротьбу з корупцією. Ну, так, Олежа, дуже я важко бачу, пояснити щось це, додати, да, якщо, не можна, якщо це оперативно-розшукова діяльність, та, то ну, до якоїсь якби, і СБУ, скажімо так, долучається в своїй діяльності, і ми про це якби, ну, знаємо як журналісти, ну, я не знаю, як тут. Ну, я би хотів додати до цього, що ну, насправді корупційні злочини найважче розкрити. Так, звичайно. І тут же потрібно людину спіймати на гарячому. І, ну, це перше. Друге, я би ну, стосовно конфлікту чи не конфлікту, я б виділив те, в якій формі це було у ЗМІ. Тому що, якщо створюються нові органи, найбільше, що в них є, це репутація нових незаплямованих. Я би хотів пригадати, як наш генпрокурор розповідав про справу, як розповідав деталі про випивку, яку там пропонували. Це, як мінімум, було низько, і це не є ті факти, які би там хотіли, ну, які сильно впливають якось на слідство і так далі, але є це факти, які впливають на репутацію цього органу. І останнє, що зробив генпрокурор, ну, просто фініш його риторики, це те, що він оприлюднив прізвище і ім'я таємного агента під прикриттям.
Це просто ну багато розуму треба мати. І друге, це те, що він заявляв, якщо не помиляюсь, у Фейсбуці, ну у соціальних мережах, що таємні будемо говорити органи... акаунту, який називається Юрій Луценко, тому що ми насправді ми не знаємо, чи це. Ну, начебто ми знаємо, що це його, начебто, але чи він його веде. Так. Що не пройшли ось ці люди під прикриттям якогось відкритого конкурсу. Ну, от я би хотів запитати, таке відкрите питання навіть для тих, хто нас дивиться, чи мають агенти, які працюють під прикриттям, проходити відкритий конкурс? Тоді, які це агенти під прикриттям? Тобто, ось. Ну, це десь тоді, якщо перевести там на іншу службу, там, візьмемо, до прикладу, СБУ, так, там є багато оперативників, ну, які не виступають на телебаченні, їх не можна показати, тому що вони дійсно виконують свою роботу саме через те, що їх не знають, так? Іначе вони ніякі там, ну, не агенти СБУ виходять так. То так само і їх потрібно, ну, виходить, так, за цією логікою. Ну, ще генпрокурора би в нас визначали по конкурсу, а не змінювали спеціально закон для цього. Ну, конкурс – це така справа, звичайно. Ми знаємо, що як іноді відбувається конкурс, це теж дуже гарне прикриття для того, щоб сказати, на конкурсі людина перемогла, от це вона краще. А от про репутацію, до речі, дуже слушно. Два дні тому назад був в Києві, і координатор мережі журналістів розслідувачів Східної Європи, там Росії, Білорусі, України, там, ну, в нього така довга-довга посада, так би мовити, це громадська організація також, Генрік Ковхольц, він навів такі цікаві цифри щодо довіри українців до певних органів, і от до НАЗК якраз він сказав, що рівень довіри становить мінус 70%, там 70, мінус 70,5%, тобто НАЗК взагалі не довіряють, да? Хоча це теж ще один орган, який покликаний боротися з корупцією. Щоправда, цифри по НАБУ він не наводив, але разом з тим, можливо, якраз от цей конфлікт і пов'язаний з тим, щоб, от, я думаю, що рівень до НАБУ також не дуже високий, тому що ніхто толком ще і не розуміє, чим займається ця структура і чим має займатися. Ось, можливо, і з цим це пов'язано, от якраз, щоб в людей було уявлення, що та всі вони однакові. Тому що, ну дивіться, от в мене до вас питання, про щось дуже багато я говорю, раніше як було, так? Раніше в нас, ну там раніше роки 4 назад, з корупцією боролися хто там? Поліція, прокуратура, ну і СБУ. Три органи. Більше ж ніхто не боровся. Зараз в нас, окрім є там департаменту, спеціального департаменту в поліції, департаменту в прокуратурі, там в СБУ є ще спеціалізована антикорупційна прокуратура, є НАЗК, є НАБУ, тобто ще більше органів, а вибачте, порядку як не було, так і немає. То може нам не потрібно стільки цих органів, цих борців з корупцією? Може з ними треба теж боротися? Чи як? Ну, от, ваша думка все ж таки. От від кількості тих структур, які зараз створені, новостворені навіть, і додати ті ще старі, от у нас ну, справді дуже багато структур, які покликані боротися з корупцією. То може нам не потрібно? Ну, мені здається, що треба от боротьбу з корупцією якраз забрати від прокуратури, від СБУ і від правоохоронних органів. Тому що вони за 20 років, да, там, чи 25 років незалежної України не змогли. Але ж там люди показати. Змінилися, там ну, пройшли переатестацію багато. Ну, але система не змінилася. Ми бачимо це, система не змінилася. Система, яка була, та залишилася. Від того, що помінялися люди, які потрапили в ту систему як гвинтики, сама система не зруйнована. І мені здається, от якраз від них треба забрати боротьбу з корупцією і віддати оцим новоствореним органам. Ті, які не мають своєї системи, виробленої роками, отої боротьби з корупцією, які наробляють сьогодні нову систему боротьби з корупцією. І мені здається, що якраз от зараз прокуратура, поліція, там додав колишня МВС, СБУ, вони зрозуміли, що вони можуть так само, якщо буде НАБУ, і якщо сьогодні НАБУ ну, стане не дійсно репутаційно кращою структурою, якій будуть довіряти українці, то завтра, можливо, те НАБУ і прийде до них, тому що рівень корупції в правоохоронних органах, в прокуратурі, рівень корупції в поліції сьогодні залишився таким самим високим, як і був раніше. І їх треба контролювати. І якщо буде якась структура, яка буде їх контролювати, до якої можна буде звернутися, і того бо нечистого на руку поліцейського прийдуть і все-таки ну, доведуть його вину, і це будуть не його колеги, які ніколи його не здадуть,
бо ми це бачимо. В мене не є кілька таких справ, за якими я слідкую, да, коли слідчий поліції порушив кримінальну справу, наробив там купу помилок, і люди подали на нього якби заяву про те, що він порушив закон, що він сфальшував справу, і цією справою займаються його колеги в міліції. Ну, в поліції, скажімо так, да? Так було завжди. Так було завжди. І це ні до чого не доводило. Ну, тому що ці справи як заводилися, так і закривалися через деякий час. НАБУ, якщо візьметься за це, є якась все-таки, можливо, мінімальна, можливо, ще не дуже велика надія на те, що воно дійсно розбереться і притягне до відповідальності. Але надія є. Бо в поліції надії, що вона своїх же буде там карати, немає. Я би хотів сказати, що практика створення нових, абсолютно нових органів зарекомендувала себе добре, як мінімум, на прикладі поліції, на початку. Але повністю процедура не відбулася відкриття нових органів. Тобто поліція тільки патрульна нова набралася. Насправді з переатестацією це велика підміна понять, тому що там змінилось, якщо не помиляюсь, залишилось 90% складу, тому що дехто поновлявся після цієї атестації. Через рішення суду. Патрульна поліція у нас нова, решта у нас старе. Суд в нас старий. Тобто СБУ і Генпрокуратура боролися з корупцією, от зараз холодно, так? У вас обігрівач в кімнаті, який має обігрівати по своїм функціям, але він обігріває там на кілька градусів, лише піднімає температуру. І ви купили новий, але ви ще не розібрали з інструкцією, як він працює. Але ж потрібно грітись, то ви поки грієте старим, але розбираєтесь в новому і намагаєтесь його запустити. Оце щось дуже схоже. Це так, якщо на простих прикладах пояснити, що таке НАБУ і навіщо нові органи, навіщо їх аж стільки. Так, НАЗК абсолютно, цей обігрівач НАЗК абсолютно не запрацював і виявився якоюсь китайською підробкою. Насправді, потрібно купувати новий, тут все зрозуміло. А з НАБУ ситуація ще в іншому. Вони навіть самі по собі, у них репутаційні дуже великі ризики. Чому? Тому що спіймали вони сина Авакова, так? Є там вже розслідування, розпочалось суд і так далі. Кінцеву вину встановлює суд. На думку простих... Я якраз перебив то, що говорила Наля, що там доведуть вину, я хотів спитати, а як же суд? Якраз відповідь. Тобто кінцева інстанція, яка каже, винна людина чи не винна, суд. У нас суди всі старі, не реформовані фактично, і тобто вони можуть тисячу справ завести, але вони всі розіб'ються в суді, які, скільки б там вони не намагались, тобто у людей вже буде зневіра, тобто що це за організація, яка працює. А насправді вона може працювати чудово, просто суд не працює. Тобто це знову ж таки, якщо наводити з обігрівачем, у вас батареї просто всі старі, з них тече вода. Тобто скільки ви не обігріваєте, вода витече і все. Мені цікаво, на вашу думку, а чому так відбувається, просто фантазуємо, що дійсно справа, затримали якогось корупціонера, все дійшло до суду, суд приймає рішення на користь того, кого затримав, тобто не винен, все нормально, а потім в суспільстві думають, що якраз про суд навіть ніхто не згадує, всі думають, йому нічого не було. Він відкупився і так далі. Всі думають про ту структуру, яка його там затримала, вели цю справу, що у нас люди все ж таки більше думають. Навіть ми знаємо багато прикладів, коли поліція дійсно робить класну роботу свою, але справа доходить до суду, а вже далі, так би мовити, діла техніки, і всі кажуть, що поліція погана. Чому так відбувається? Це не поінформованість просто, чи як? Це не поінформованість, напевно, певна якась правова неграмотність. Тому що найбільше хто звучить? Найбільше НАБУ там розкрило і прізвище там винуватця. НАБУ і винуватця. НАБУ і винуватця. Суд прийняв рішення, що винуватець не винен. Суд тільки в кінці з'являється як інстанція. Тобто в контексті ми бачимо тільки дві дієві особи. І дуже вже часто те, що вже приймає суд, а він приймає років через два, тому що судові засідання бувають дуже тривалими, то вже люди просто забувають. Тобто вони почули, НАБУ когось зловив, а потім через два роки, як вони не дивляться телевізор, а той самий корупціонер сидить там на своєму робочому місці, як сидів раніше, і людей просто зневіра. А вони, вже судові самі рішення, дуже рідко журналісти чомусь оминають своєю увагою. Дуже мало таких, це вже має бути якийсь дуже, скажімо так, гучний суд, коли журналісти приходять в нього. І то, згадайте це справу тернопільських прокурорів. Коли журналісти почали ходити, але чим далі воно затягувалось, тим більше журналісти втрачали до неї інтерес до цієї справи. Там навіть прокурори не завжди з'являлися з САПу, нова структура, так?
Ось тому зрозумів. Але Олег, ти казав, що ну так порівняв, дуже цікаво, що на ЗК китайська, ну виявилась китайську підробку, але разом з тим, ця китайська підробка, так її називаємо так, коли це в п'ятницю, якщо не помиляюсь, так закрила доступ до Е-декларації тому самому НАБУ через випадок, бо ну є підозра, що хтось з агентів там чи працівників НАБУ десь комусь змінив декларацію, і відповідно зараз вся структура НАБУ, тобто не може перевіряти, я так розумію, так, декларації чиновників. Ось це як можна назвати? Це виходить так, що і на ЗК вже стало протистояння з НАБУ? Чи десь вказівка зверху, я не знаю, з якого там? Ми чи все ж таки так і треба було зробити? Ми бачимо, що, ну, якщо так абстрагуватись, є НАБУ, на яке всі чомусь органи обізлились, ну, тобто вони злі на нього. Ну так, цікава ситуація, щось, та. Щось так. А тепер давайте подумаємо, що таке НАБУ. Це організація, яка займається виявленням топ-корупції. Тобто це чиновники, які знаходяться у найвищому керівництві, які мають найбільші важелі правління і які мають ну, найбільші корупційні схеми і які мають найбільше впливу. Тобто вони можуть впливати на все. Чи ми насправді думаємо, що абсолютно безвпливові у нас усі наші служби? Тобто, тут просто питання відкритим, риторичним. Чому всі напали на одну структуру? Ну, насправді, знову ж таки, не підтверджена інформація, але в наших колах ходить, що є намагання у найближчий квартал, тобто знищити НАБУ абсолютно як структуру, яка дієву структуру, яка дійсно виявляє, виявляє випадки топової корупції, тобто у найвищих ешелонах влади. Ну, подивимося, як з того буде. Ну, вже бачимо постійні нападки різних органів. Ну, нападок на ЗК, яке спромоглося перевірити, якщо я не помиляюсь, скільки там, 90 декларацій чи що, десь так там. Чи більше 100 трошки, з 1,5 мільйона. Ну, і, до речі, минулого тижня Верховна Рада могла розглянути законопроект про те, що вона має право звільняти керівника НАБУ, так? Що зараз в неї немає. Ось, але після такого міжнародного тиску, я б його назвав, так, і там, і США, і Європа всі стали на захист НАБУ, то законопроект миттєво просто його творці законопроекту зняли. Ось це, мабуть, також підтвердження того, що ну, комусь то дошкуляють ну, набусти, чи як їх, чи набісти, не як назвати так, борці з корупцією. Я би ще додав до цього, просто задуматись знову ж таки. Кого більшість? Кому підпорядковується? Ми будемо дивитися реально на речі. Кому підпорядковується парламент? В кого більшість? Ну, є прізвище, так? Так. Кому підпорядковуються силові органи чи не більшості часу, не представникам більшості? Кому підпорядковуються там, ну, суди, там, ну, в основному, хто має вплив на судів? Ну, це якось зводиться до кількох прізвищ. Ну, чому так? Кому підпорядковується НАБУ? Поки нікому. Ну і ще минулого тижня, знову ж таки, в цьому контексті відбулася цікава подія. Прийняли законопроект один, так, який начебто покликаний, та, ну, будемо говорити так, підняти українських товаровиробників. І стосується він публічної системи закупівель ProZorro. В першому читанні він вже набрав необхідну кількість голосів, але, знову ж таки, багато розмов навколо цього, тому що дехто його називає, оцей законопроект, узаконенням корупції. Що мається на увазі, що ну, його так охрестили, так, купуй українське. Ось хочуть зробити так, що буде дозволення замовникам, ну, тобто там бюджетним структурам, да, якщо вони там купують, там, умовно кажучи, тролейбуси, купувати дорожчі продукти, ніж пропонує, якщо це український виробник. Якщо це ну, є на конкурсі, так, є там пропозиція від іноземного виробника і українського. І якщо зараз в системі ProZorro головний пріоритет – це ціна, да, найнижча, щоб зекономити гроші, то хочуть зробити, щоб можна навіть і дорожче придбати, але якщо це українське. В чому ризик от в цьому питанні? Я знаю, що там якісь довідки треба, так, подавати, доводити, що ти український виробник. І чи не закладена всіх 43% якась така, ну, реальна корупційна складова? Ну, я би відповідь на це питання, от, якщо так говорити, подивився на тому, от недавно, шкода, що не прийшла сильно в новинах, новина, в медіа новина про те, що ДАО «Ланос», якщо я не помиляюсь, припинило виробництво саме «Ланосів». Ну, тому що невигідно, тому що ну, ми бачимо, скільки машин завезено, якщо не помиляюсь, більше 75 тисяч завезено оце, на польських і литовських номерах. Тобто, ну, люди зробили свій вибір. У них є вибір купувати українське, і є вибір купувати не українське, але старе поношене. Дешевше. І, ну, чомусь так, ну, от, вибрали інші автомобілі. Ну, так, ну, і дешевше. Ось це вільний ринок. Ну, ви хотіли вільний ринок, будьте ласкаві, конкуруйте.
у вас відсутня, ну, можливо, не така висока доларова складова. Ну, тому що, от якщо розібратись, у чим вигідніше національному виробнику, чим менше в них менша доларова складова, ну, валютна складова, скажімо по-іншому. Тобто у їхніх продуктах продукти, які виробляються в Україні, тобто вони будуть дешевшими. Як тільки курс долара високий, завозити за кордону щось не так вигідно. Ми бачимо ціни на іноземну техніку, наприклад, так. Вона одразу зростає. Якщо це якась вітчизняна техніка чи вітчизняний виробник, якщо він ще добросовісний, а не під цей же шум піднімає на свою продукцію ціну. А от просто там його, ну, знову ж таки, тканина і так далі, вона вироблена в Україні, вона не, там немає, ну, валютного чинника. І тому воно вже апріорі дешевше. Тобто апріорі вони у вигідніших умовах. Інше, стосовно довідок. От я, готуючись на ефір, роздрукував, потрібно буде 23 довідки. От оранжева одна сторінка, ще одна сторінка. От 23 довідки, щоб додатково, щоб довести, що ти от саме вітчизняний виробник, не трейдер, ніхто, от ти продаєш вітчизняне, купуєш, продаєш українське. Цікаво, чи якісь там невеличкі фермерські господарства, які там, до прикладу, виробляють мед, чи зберуть вони цих 23 довідки, скільки в них піде часу в порівнянні з однією з, наприклад, корпорацій великих, яка є українською абсолютно, але за якою стоять олігархи, які сидять в Верховній Раді, де для цього є спеціальні бухгалтери і там якийсь певний, умовно кажучи, пасічник, який сам от виробляє продукцію і продає дітям в школи мед. Він збере цих 23 довідки? Я сумніваюся. Але для чого тоді? От я не розумію, тому що багато читав на цю тему, ну, виходить така ситуація, нам пропонують, я розумію, підтримати вітчизняного виробника потрібно. Але якщо є товар іноземного виробництва і є товар українського виробництва, то український виробник може навіть свідомо поставити ціну на 43% вище, ніж іноземний, і виграти тендер, тому що він український. Чи не означає це те, що оці виробники, ну, мабуть, все ж таки потужні. Це не той дядько, який там має пасіку і хоче продати мед в дитячий садочок, там номер такий-то, там місті Хмельницькому, так? Ось. А якраз десь інше, хоча і навіть приклад твій з медом може свідчити про те, що і дійсно і таке може відбуватися, коли там на всі дитячі садочки міста Хмельницького просто зайде один потужний виробник, який буде продавати на 43% дорожче, ніж всі, але просто ті будуть недопущені, бо вони ще не зібрали довідки, так, оці необхідні. Ось, і чи не закладено всі, все ж таки, 43% якась, ну, там, відсотків 20 відкату, мабуть, чи як? Ну, як це сприймати? От я? Чи все ж таки, от, Наль, твоя думка, чи все ж таки це підтримка вітчизняного виробника? І корупційної складової тут немає. Тут важко назвати це підтримкою вітчизняного виробника, тому що, от, як казав Олег, да? Якщо підтримка вітчизняного виробника, то вона мала би бути підтримкою вітчизняного виробника будь-якого. І малий бізнес, і середній бізнес, і той фермер маленький. Ні, так підтримуйся, тільки доведи, що ти український виробник. Всього-навсього 23 довідки. Та сьогодні малий і середній бізнес і так дуже важко ходить на тендери. Тому що навіть ті умови, які сьогодні існують, для дуже багатьох, ну, малих, скажімо так, підприємств, вони вже є якби трошки важкуватими зібрати це все, слідкувати, там, хто демпінгує, хто не демпінгує. Ну, тобто це треба мати цілу людину, яка буде сидіти і за тим тендером спостерігати, те все сканувати, викладати, дивитися, хто там, що там ще пропонує. А коли цьому маленькому підприємцю ще сказати, що треба тобі довести, що це таке українське, ну та він скаже, слухайте, та йдіть зі своїми тендерами, та я не хочу ніяких тендерів. І він взагалі не буде на них ходити. І тоді ми просто отримаємо ситуацію, що за наші гроші, платників податків, будуть купуватися тільки ті товари, які виробляють олігархи. Ну, тобто, все. І для чого, з іншого боку, для все чого буде тоді, чесно для і прозоро, чого тоді, тому тоді що прозоро? Будь-якого замовника є, ну, обґрунтована відповідь. Ну, вийшов тільки цей, так, гравець на ринок, вони запропонували нам ціну. Так, ми знаємо, що на базарі це коштує на 43% менше, там, ну, дешевше, ну, вони ж не пішли до нас, так, виходить, чи так? Ну, да. Можливо. Я би ще додав до цього, що тенденція, якщо дивитися, яка проблема була в Прозоро на початку, що дуже мало малого бізнесу виходило туди, тому що була мала конкуренція на початку
Цього року була конкуренція в середньому 2,5 учасника, ну якщо там слідкувати, на один лот. Вона вже виросла до 4 учасників в середньому. Тобто підприємці, це в основному за рахунок дрібних підприємців, які зрозуміли, що ринок державних закупівель є великим, він є постійно діючим, от я на цьому би наголосив, тобто постійно будуть проводитися державні закупівлі. І ну, система запрацювала. Так, там є багато нюансів, там теж є корупція, ну нічого не потрібно ховатися. Тобто ми знаємо, коли виписують спеціальні умови під якусь, але зато це все дуже чітко видно і одразу зрозуміло. І ну, вже зрозуміло, що ця система гарно себе зарекомендувала. Потрібно щось придумати, але під дуже красивим патріотичним гаслом. От що купуй українське, давайте ми будемо такими патріотами, заплатимо ще нашим олігархам трохи грошей, ну бо криза мало їм. От. Ну, тому що зрозуміло, під ці критерії підпадуть тільки великі підприємства, які мають окремих бухгалтерів, не одного навіть, 23 довідки. Окремих юристів. Окремих юристів, які будуть це все прописувати. І ще одне, хотів би додати, от, почитав трохи ті зміни, які пропонують. Ці зміни будуть стосуватися лише спеціалізованих товарів, але переліку спеціалізованих товарів немає. Ну, це дуже класна штука. Ну, перелік затверджує Кабмін, наскільки. Перелік в ручному режимі затвердить Кабмін. Ну, тобто ми подивимось, кому треба, тих і пропишемо. Ну, от десь так, напевно, це теоретично може бути. Ну, тобто я так розумію, що може відбутися наступним чином, що затвердять перелік тих товарів, які виробляють певні фірми, які пов'язані з певними особами в нашій країні, і відповідно, ну, просто в них не буде конкурентів. І тоді, ну, дійсно, це ж може бути так, що просто державні закупівлі, вони будуть там, ну, по суті, дорожчими на 43%. Да? Тому що ти там продаєш навіть в магазині в себе там за 100 гривень палку колбаси, давайте так вже по холодильнику пройдемось, так? А виходиш на тендер і продаєш її на 43% дорожче, 143, і ти виграєш цей тендер, бо ніхто не може запропонувати дешевше, так? Бо хто може, той не може зібрати довідки, або він є іноземним виробником. Там ще велике питання по тому, що є в нас виробники, які торгують через, ну, трейдерів, через дистриб'юторів. Там теж не прописана, ну, толком процедура, як мають вони бути, як їм доводити свою патріотичність. От. Тому дуже цікаво все. І, до речі, вже нещодавно міністр посол Канади в Україні зацікавився цим законопроектом і сказав, що вони перевірять, наскільки це відповідає угоді про рівний доступ до закупівель. Тобто є відкритий ринок, стоп, ви ж підписували угоду про відкритий ринок, таким чином ви вже створюєте штучні обмеження для відкритого ринку. От Канада – один з найбільших наших партнерів, ну, яка здійснює підтримку не тільки економічному, там різні, ми знаємо, що в АТО вони нам допомагали дуже, ну, тобто на великі суми і так далі. І тут посол вже заявляє, що з цим законом щось не так, ми будемо перевіряти. Ще варто дочекатися думку європейських партнерів, адже от повертаючись до НАБУ, повертаючись до електронної, це НАБУ і електронні системи закупівель, це те, що вдалося, і чим козиряло наше керівництво на зовнішніх переговорах, під час того, як презентували, коли здобули безвіз, от, і вони от хизувалися, у нас тепер закупівлі всі прозорі, у нас працює окремий орган, який виявляє топ-корупцію. Ну, безвіз дали, а тепер давайте подумаємо, як гарно так зробити, щоб всім було добре, як там і вовки ситі, і вівці цілі. Ну, не завжди вівці цілі. От. Тому бачимо такий, ну, якщо загалом подивитися, то якийсь відкат великий, таке улюблене слово чиновників, відкат великий. Але це не той відкат. Та. Ти не про той відкат говориш. Да, у реформах, які відбулися, які йшли під гаслом, що ми от європеїзувались, ми відкрили ринки, тепер Європа відкрита для нас, ми для них. Ну, насправді, тепер купуємо українське. Але от цікаву думку, в днях ще радниця з питань боротьби з корупцією програми розвитку ООН Інеса Войка, вона з Латвії висловила, що вона говорила, Наля також це чула. Ось вона говорила про те, що от, ну, на прикладі Латвії, що вони дуже довго йшли. Так в них так само є КНАБУ, здається, так? В нас НАБУ, а в них КНАБУ. Вони довго йшли до того, щоб, ну, принаймні зменшити корупцію. Зараз, звичайно, орган, якому там, ну, переважна більшість довіряє. І вона констатує той факт, що Україна в плані боротьби з корупцією за останні, здається, скільки там, 4 роки, там, чи 3, дуже непогано прогресує. Тобто процес іде, просто ми цього не відчуваємо. Ми дуже, дуже хочемо швидше, і каже, українці, потерпіть, у вас все буде нормально. Ось, але знову ж таки, скільки нам терпіти, як ви думаєте, коли вже все в нас буде нормально? От коли от, ми не будемо говорити про те, що, тому що, ну, дійсно, для мене от, і для багатьох людей, громадських активістів, зокрема, оця ситуація, яка сталася,
І ми вже спостерігаємо вже тижні два, мабуть, так, між там Генпрокуратурою і НАБУ, ну такі, це просто те, що на поверхні лежить, так? Вона якась нестандартна і аномальна, я б її так назвав, тому що ну не можуть орган один, який бореться з корупцією, боротися з іншим органом, який бореться з корупцією. Тобто два антикорупційних органи там, хоча там в Генпрокуратурі це не основний напрямок, так? Ну, один з напрямків. НАБУ суто там зрозуміло. Але відбувається такі речі, скільки нам терпіти? Це і чи бачите ви ну тунель і світло в кінці тунелю, я розумію, ви бачите, я також. Але тільки як довго до того кінця дійти? І що для цього потрібно? Не змінювати поки що нічого, чи все ж таки міняти, купуй українське, там не знаю, якесь інше. Потрібно перш за все думати і аналізувати. Не, тому що от в нас є така дуже в лапках хороша традиція, коли ми хочемо вже завтра змін. Ми завтра вже хочемо закінчення так, АТО, ми хочемо от завтра. Сьогодні ми вийшли на Майдан і завтра стало жити добре. Ні. Приклад футболу. Ліонель Месі, так, класний футболіст, заробляє купу грошей, він кожен день доводить, що він класний футболіст. Ми кожен день маємо доводити, що ми хочемо в Європу, що ми хочемо жити за іншими правилами. Тобто немає, от, немає якоїсь такої точки відліку, неповороття, от все, система зламалась і вона не відновить. Та, ну, ті самі люди залишились при владі. У нас ті самі люди контролюють грошові потоки в країні. Тобто ми їм просто маємо нав'язати нові правила гри. Ми їх не змінимо. Ну, з цим також потрібно змиритись. Будуть у нас олігархи, але їх потрібно якось ну, в певні рамки поставити, коли що всім. До речі, прибалки ті самі олігархи, але вони в певних так, в рамках стоять. І це потрібно давати кожен день. Неля, 30 секунд, будь ласка. Де той, ну, скільки до того кінця тунелю йти? Скільки? Як? Ну, якщо, скажімо так, все так. Плюнемо і будемо казати, та якось воно буде, то напевне, що буде дуже довго йти. То будемо віддалятися, що так? Да. Якщо будемо погоджуватися з тим, що там НАБУ і ГПУ сваряться, ну та й нехай сваряться. Там собі сваряться, приймати купую українське, ну та най там собі там приймають, то мабуть буде йти дуже довго. Дійсно, треба аналізувати і ну треба не давати їм робити те, що вони хочуть. Треба постійно їх контролювати і казати, ні, хлопці, так не буде. От. Є правила гри, які ви вже розказали, що будемо грати отак. Будь ласка, граємо отак і не змінюємо. Що ж, граємо за правилами, принаймні ми граємо за цими правилами нормальними і бажаємо, щоб всі так грали тоді. І тоді, я думаю, що ми дійсно не будемо говорити про те, що відбувається. Ну, в такому контексті хотілося б говорити все ж таки про щось приємне, я не знаю, там про погоду, до прикладу, там, чи там, ну, на Львівщині, можливо, самі бачили, випав сніг, нас якось так немає. Ось, і може це і чудово, що немає, бо там їх завалило. Ось, я дякую за те, що ви відгукнулися на наш ефір, що прийшли в нашу студію. Ну і дякую всім глядачам, хто дивився наш ефір. Ну і що ж, давайте вірити в краще майбутнє і будь-яку корупцію ми подолаємо. Питання лише часу, але потрібно трошечки, я думаю, потерпіти. Ну і все ж таки відстоювати своє. Дякую всім за увагу, ну і до зустрічі.